Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Калина, калина, нагадала мені, калина, калина, очі зелені. Сьогодні у нас в гостях співачка Альоша. Привіт. Який твій ідеальний ранок? Ідеальний ранок, мабуть, це десь на відпочинку із сім'єю, але коли всі ще сплять, я сама можу піти, налити собі кави, взяти круасанчик. І в тиші просто насолодитися. А зараз я каву, до речі, давно не пила, дуже хочеться. Так купи. Поділися зі мною своїм секретом краси. Я ніколи не притримувалася дієти особливо. От тільки коли я годую. А так, я дозволяю собі все. Хочеться – я їм, не хочеться – не їм. Красивими нас робить, звісно, не косметика і не народна медицина. Коли людина щаслива, вона красива. У тебе є хобі? Все життя, в принципі, я пишу. Прибігла додому, відкрила свій зошит з віршами і замість математики сижу, пишу вірші. Чую, по коридору хтось іде. Раз поміняла на зошит математики, мама заходить, перевіла, а робиш уроки, добре. І залишилося одне хобі, на яке мені, на жаль, дуже не вистачає часу, це малювання. А у тебе є погана звичка? Іноді можу ображати людей. Ображаю людей, тому що кажу, як думаю. А це не завжди потрібно. Нічого не можу з цим зробити. А який твій характер? Я росла в такій хлопчачій компанії все своє життя. В дитинстві гралася в войнушки, танчики. Ну, пацанка трохи була. Тому і називали вони мене Льошка. Льошка, Кафонка і Кочеришка. У тебе була дивна мрія в дитинстві? Дуже мріяла стати монашкою. І нікому про це не казала. Тримала це в секреті. Мені хотілося захисту і хотілося от втекти кудись. І хотіла втекти в церкву назавжди. Але бачиш, замість того, щоб стати окремо від усього світу, сталося навпаки. Я тепер спілкуюся з тисячами людей на концертах. Я взагалі дуже хочу і кожен вечір думаю і молюся про те, щоб люди нарешті стали милосердними, добрими. Ти сувора мама? Я можу навіть в куток поставити, можу насварити, крикнути, якщо мене не чують вже 10 разів підряд. Але тато у нас більш суворий. Ти співаєш колисковою своїй малечі? Ой, ми співаємо колискові і хлопчикам, і Маріці. Пісні, які мені приходять в голову, я їх так заповільнюю і починаю там, знаєш там. Every day is not a holiday, my life like a subway. Oh, I know this love don't last. Ти б хотіла, щоб твої діти стали артистами? Я б хотіла, щоб мої діти стали щасливими людьми. Грамотними, освіченими. І що вони виберуть, я їх підтримаю. А що таке для тебе кохання? Для мене кохання – це стан. Стан душі. От коли ти любиш увесь світ. Коли ти відчуваєш творця в собі. Щаслива людина, коли вона знає сенс свого життя. Коли вона знаходить таку саму людину, яка є, як то кажуть, другою половинкою, та, але в якій ти знаходиш гарного друга, гарного партнера по життю і кому ти можеш довіряти як собі, тобто рідну душу. А це три складові щастя.